До нас у студію завітав народний депутат від політичної партії «Слуга народу» Сергій Гривко. Ми вас вітаємо. Доброго дня. Доброго ранку. Доброго. Ну і хочеться розпочати все-таки з того, що наш президент так анонсував проект «Україна 30. Екологія», так? Тобто буде аудит усіх водних ресурсів. Так. Про які саме водні ресурси йдеться мова? Ну, насправді наша Україна дуже багата на водні ресурси, там річки, озера. І зараз дуже багато питань з ними, тому що певні люди там забудовують їх, певні люди там, у яких заводи є, зливають туди відходи, що в свою чергу загрязняє навколишнє середовище і шкодить здоров'ю там, щастю людей. Також можна сюди, напевно, що додати і видобування того ж піску, так, яке воно Так, знищує так. екологію воду. Ну, насправді є ж спеціальні кар'єри, які там, от, наприклад, у нас в Чернігівщині дуже багато кар'єрів, де видобувають пісок, і ці кар'єри перетворюються в такі, скажімо так, озера, дуже класні. У нас на Чернігівщині Голубі озера, це наша перлина. Ви можете приїхати і там побути просто таке. Вода дуже, ну, видно практично ноги. Це ми говоримо про якісь легальні, так, легальні кар'єри, так. де легально добувається пісок, і вони цілком придатні для того, щоб люди навіть там відпочивали. Так, звісно. Ну, це вже вони вже відпрацьовані кар'єри, забуті, можна так сказати. І вони там дуже такі великі площі озер, дуже гарно, природа гарна, але в той же час є певні люди, які там намивають пісок в річках, що порушують русло, так же само створюють озера біля нашого міста, є там кар'єр, то та аналогічне. Пане Сергій, хочеться продовжити також тему екології. Олександр Володимир Олександрович підписав закон, що урегулює використання пластикових пакетів. Так. По-перше, це класно, що ми нарешті до цього прийшли. А по-друге, хочеться дізнатися, які надалі будуть заборони або врегулювання. Зараз в комітеті дуже багато напрацювань з цього, в профільному комітеті дуже багато напрацювань в сфері екології, але в той же час є дуже багато дискусій, тому що в основному там є питання санкційного характеру, тобто обмеження якихось історій, наприклад, як з пакетами, ми обмежили з 2022 року, там, грубо кажучи, обіг цих надтонких пакетів, ну, грубо кажучи, одноразові пакети, тому що в основному людина там 500 пакетів за своє життя, за рік так. витрачає. А це ці всі пакети йдуть відходами в навколишнє середовище, і, в принципі, зараз кожна людина десь там 5 грам пластику там їсть з їжею. О, так, це, на жаль, не дуже втішна статистика. Так, да, не дуже статистика і дуже хворобна в цьому плані. Можливо, це є побічним, скажімо так, впливає на здоров'я в плані там ракових пухлин тому подібне, тому що це наша дуже така велика проблема в країні. Також президент анонсував про Чорнобиль. Ну, нас ця тема дуже хвилює, тому що у нас і гість був, який був в зоні відчуження. І тепер він, ну, наш президент хоче зробити зону відродження. А можете розказати докладніше, що це буде? Ну, бо дійсно цікаво. Скажу так, що там зараз, на даний час, там дуже природа відроджується дуже сильно, і повертаються унікальні тварини, які там у нас знесені в Червону книгу. В той же час там, скажімо так, своя атмосфера, своя архітектура, ну, тобто, яка приваблює, в принципі, туристів. І, на жаль, ця трагедія, ну, призвела до численних жертв, але зараз потрібно відроджувати цю історію, щоб вона якби там позитивно впливала на розвиток нашої держави. А ми можемо казати, що згодом там через 3 роки це буде туристичний осередок, наша така, знаєте, туристична перлина України. Так, ну, ми можемо про це казати, тому що насправді дуже багато і зараз туристів відвідує зону відчуження там і, ну, які там хочуть побувати там постапокаліптичному світі там. Я сам там раз за два був в зоні відчуження і, чесно кажучи, моторошно, дивно і вражає. От, ну, такі, скажімо, суміш таких відчуттів. Не можемо не поговорити про зелені насадження. Буквально вчора, якщо я не помиляюсь, у Дніпрі, так, президент сказав, що варто побудувати в Україні 1551 парк. Мова про те, що в кожній громаді створити, бодай, один парк і тим самим озеленити громаду. Наскільки це реально? Ну, я вам скажу, це дуже реально і це дуже правильна ініціатива, тому що, насправді,
ну, парки дуже корисні. Вони дають кислород, це легені міста чи громади. Вони будуть давати не тільки кисень, а й приємне враження. Тому що люди будуть відпочивати культурно. Ну, якщо бачити цю чистоту і за теорію вікен, вони самі будуть робити навколишній світ чистіше, там, культурніше. Ну, знову ж таки, громадам прийдеться виділяти і бюджет на організацію створення. А це нормальна ініціатива, якби любого чинника громади. Чому? Тому що насправді робити комфортне життя для громади – це основна його задача. Тобто слідкувати за зниженням тарифів, робити ще культурні якісь там заходи, які розвивають людей, турбуватись про школу, про здоров'я. Ну, якби це основні обов'язки керівника очільника громади. Ну і також чули ми про скільки мільйон, так, висадки? Так, нових, зелена країна за 10 років ви збільшите площадь лісів на 1 мільйон гектарів. Ну, це неймовірно правильна ініціатива, тому що, на жаль, там у нас є певний пул людей, які там називаються чорними лісорубами. Якщо от є, наприклад, державні підприємства лісового господарства, які ведуть роботу через аукціон, там дуже їх конкретно відслідковують, є такі райагроліси, ну, обласні райагроліси, там обласні або районні агроліси, які там породжують чорних лісорубів, які там корупційні схеми, неймовірні тіньові обороти, які от намагаються боротись там наші правоохоронні органи з цими. Але знову ж таки, так, в нас є там система штрафів, умовно, покарань за вирубку цих лісів. А чи не думаєте ви, що це може навпаки спровокувати? Тобто висадили більше дерев, і ми такі, а ми там непомітно, там ті ж самі ялинки, коли вони молоді, там під Новий рік ми їх зріжемо. Тобто це може спровокувати ще більше десь там оці нові зелені насадження вирубувати. Як це взагалі контролювати? Ну, насправді, особисто там в мене є пару ініціатив там щодо законодавчих, які б я хотів би втілити, але трошки згодом, тому що там свій план законодавчих ініціатив треба відпрацювати потрібно. Ось, контролювати, в принципі, можна будь-як, аби було бажання. І зараз, в принципі, інструментів контролю дуже багато, особливо, грубо кажучи, встановлення камер зовнішнього нагляду. І реально можна відслідковувати рухи автомобільних засобів, які привозять деревину, і відповідно вже перевіряти, звірятись з лісовим ордером, які вони поїхали там, яка машина поїхала забирати цей ліс, грубо кажучи. Зараз це легко. Чи відомо, який це розмір штрафів, умовно, якщо зупинили автівку, і там якась, не знаю, нелегально вироблена деревина? Там, якщо чесно, точно вам не скажу, але точно до кримінальної, можливо, до кримінальної відповідальності йде історія. Чому? Тому що відповідна людина ж не сама б не працювала і звідки взяла цей ліс, ну, десь вкрала, грубо кажучи. Ну, так, на жаль, у нас є певні, звісно, питання в Україні до таких людей, на що вони це роблять. Але хочеться повернутися також до парків. Так, ну, буде багато нових парків утворено. Проте є в столиці певні нюанси, коли от, ну, зараз я не називаю точні парки, але сама ситуація. Так, от є, наприклад, скверик, який засаджений, так, і там просто приємно влітку посидіти в прохолоді. Але приїжджають забудовники і кажуть, що все добре, до побачення, скверик, буде багатоповерхівка. З цим я якось буде урегульоване питання? Ну, зараз і так борються. Дякувати от громадянському суспільству, яке стоїть на сторожі таких, скажімо, забудовників, які знищують паркові зони. Я особисто вважаю, що потрібно змінювати ДБН і робити більше відстань від будинків багатоповерхівок. Чому? Тому що насправді реально зеленої зони дуже мало. Як так, на жаль. Для міста, щоб от відпочити, матусям з дітьми погуляти. Якби є великі парки, але в той же час воно так дуже щільно забудовано, хотілося б більше, начебто. Ну, якби це, можливо, це наш менталітет, що хочеться більше простору, щоб просто насолоджуватися. Ну, там, просто, да. Ну, дивно, знаєте, журналісти, вони такі люди, які проводять багато часу саме з народом. І от для мене дивно, коли я, наприклад, йду, от у мене одна багатоповерхівка, там буквально, ну, метрів 100 інша, іде мама з маленькою дитиною, вона каже, я хочу в парк, а до парку багато йти. Ну, тобто це якось треба дійсно... Ну, тут потрібно ж звертати увагу на державні будівельні норми, де, щоб в якомусь там, в кількості будинків там був якась зелена зона була якась. От тоді це було б, напевно, ефективно. Чому? Тому що і матусі якби відпочивали, і, скажімо, було, де просто
ну, відпочити. Але знову ж таки, якщо ми торкаємося питання цього зонування, так, реформа ЖДАБів, вона ще не закінчена. І тут якось це все треба урегульовувати вже. Ну, насправді, реформа ДАБІ дуже потрібна нашій країні. Чому? Тому що там існують певні такі темні схеми, які вони там завжди існували. Ну, да. Називалися найбільш корумпованим органом. Так, да, да, це найбільш корумпований орган, він насправді так і є, особисто, на мою думку. От, наприклад, як будувати над лінією метро, ну це злочин, я вважаю, тому що дають дозвола на забудову багатоповерхівок на лінії метро. Ну це вже вважаю. Ну це ж може призвести до жахливих наслідків. Так, звісно. Можливо, будинок завалитись, можливо, метро обрушитись. Ну все прям і стільки можливо жертв. Але в той же час, на жаль, у нас ще поки можливо менталітет уже міняється. От дай Бог іще, я думаю, що трошечки років, щоб повністю менталітет змінився, щоб ну, люди думали про розвиток, а не про те, як там от сіюмінутний вигадок. Ну, хочеться також важливий момент зараз уточнити. Ви, як депутат від політичної сили «Слуга народу», чи можуть звичайні люди так до вас звертатися з проблемами екологічного характеру? Ну, насправді, я навіть, напевно, всіх би звернувся до всіх людей, щоб ви звертались в будь-якому випадку до народної депутатів, тому що у нас є право законодавчої ініціативи. Від себе скажу, що там от 5 звернень людей, ну там, скажімо, їх більше було, але з 5 стало законопроектами, які були подані до Верховної Ради. Тобто, насправді, вони піднімали важливу проблему. І ось один, можна сказати так, прийнятий законопроект, грубо кажучи, людей, не, скажімо, не моя ініціатива. Люди звернулися, я вивчив проблему. Да? От там нашумівша проблема була з кондиціонерами, але, на жаль, комітет правоохоронний відхилив її, але ну зараз допрацюємо і знову подамо, що от хаотично розвішені кондиціонери, які там, скажімо, капають на балкони людям, на перехожим, на голови, ну відповідно створюють дискомфорт і якесь там архітектурне спотворення йде міста. Ну, ось подавав, щоб це питання припинити, а в той же час, от зараз ще раз буду подавати, допрацюю його. Ну і, напевно, тема, яка хвилює більш за все людей, волонтерів, у нас є така проблема, звісно, якою займаються, це безпритульні, безхатьки, котики, песики. Але все одно, враховуючи заяву мера Києва, коти – це тепер екологічна система Києва. Угу. Так само, як і собаки. Це буде якось продовжувати урегулюватися і покращуватися? Тому що, чесно кажучи, ну, багато заяв про те, що над цим працюють, але хочеться дочекатися того дня, коли вже скажуть, що ця проблема вирішена і не будуть ось цих безхатьків. Ну, скажу так, що це комплексна проблема і дуже така велика. Вона ж, якщо ми повинні подивитись саме корінь цієї проблеми. Насправді, є питання там освіти людей, що вона нам трошки покращувала, щоб люди орієнтувались на успіх, на розвиток, бажання досягати якихось там моментів, ну, правильно, там, якби чесно. В той же час, якщо питання проблем собак і котів, то це вже питання культури поводження з тваринами. Якщо, наприклад, у мене часу приглядати за твариною нема, так я її не буду просто брати. Чому? Тому що насправді, ну куди потім її там, ну якби знущати з тварини я не можу. Тому що ну я вважаю, що ну це наш світ, і скажімо, будь-яке живе створіння, це ну якби. Це важливо. Да, важливо. І наостанок хочу уточнити, тобто звернення громадян, так? Загалом це їм потрібно створювати петицію, так? Чи можна якось безпосередньо, не знаю, вам телефонувати, приходити в приймальню? Да, напряму, будь ласка. От у нас є сайт Верховної Ради, ви можете на електронний адрес написати будь-яке звернення, яке буде розглянуто. Можете напряму звертатись. Я знаходжусь в місті Києві або в місті Чернігові, і відповідно, ну, всі, хто до мене підходить, я якби намагаюся приділити увагу, насправді вони піднімають важливі питання, тому що громадянське суспільство в Україні повинно розвиватись, тому що воно буде основним важелем і рушієм подальших позитивних змін. Тому що реально люди, це ж люди, якщо відчувають, що тут трошки мені некомфортно, давайте виправимо цю ситуацію. А як виправити? Можна на законодавчому рівні або на місцевому. Будь ласка, приходьте, я, ну, як мінімум, якщо це в моїх повноваженнях, я зроблю. Якщо не в моїх, то я просто скоординую, хто може це зробити. Тобто головне не мовчати. Звісно, потрібно завжди розмовляти. Дякуємо за те, що ви прийшли до нас у студію. Нашим глядачам, нагадаю, з нами був народний депутат Сергій Гривко. We'll be right back.
Шановні пані та панове, той момент, який ми не дуже то полюбляємо у наших ранкових бадьорих ефірах. На сьогодні все. Зустрінемося завтра у четвер на каналі «Правда тут» у бадьорому ранковому шоу «Правда тут лайф». Ми з Машою Гречко будемо вас радувати, веселити і будемо говорити про найважливіше. Ну і не забувайте, як казав Макс на початку нашого ефіру, що середа – це маленька п'ятниця. Тому організуйте собі хоча б мінімальний відпочинок ввечері, а поки що я вам бажаю вдалого робочого дня. We'll be right back.